Привіт! Нарешті дочекався на свою посилку, замовлену майже місяць тому. Купив я Apple Magic Trackpad 2 в одному німецькому магазині менш ніж за 100 євро. І от, через 3 тижні з гаком він в мене, і я хочу розповісти вам про нього. В коробці маємо ми сам трекпад, дріт Lightning Nightap A, трошки папірців. Сам трекпад виконаний в білому кольорі. Знизу ми маємо білу глянцеву поверхню, схожу на пластик, але можливо це скло. Корпус виконаний із металу, а саме алюмінію. Робоча поверхня в нас це матове скло. Розмір трекпаду задовільний, жести виконувати всі зручно. А порівняно з ноутом, він взагалі велетенський. Якщо ми подивимося на цю поверхню, то зліва направо ми побачимо антенну Bluetooth, коннектор Lightning для зарядки або дротового з'єднання та перемикач його вімкнути-вимкнути. Це мій запасний комп'ютер Surface Laptop 3 13,5, на який я, до речі, робив огляд 2 роки тому. Тож, я просто вмикаю Bluetooth та підключаюсь до трекпаду після того, як Bluetooth включився. За декілька секунд ми маємо з'єднання і все, він готовий до роботи. Це звичайний тачпад, яким я можу користуватись, повністю дублюючи функції основного тачпаду. Наприклад, от я відкрив всі програми, згорнув назад, згорнув всі програми, відкрив всі програми, 4 пальцями перелиснув на інший робочий стіл і повернув назад. Скоріше за все, ви розумієте, що купувати тачпад для ноутбука – це трошки дивно. Тож, я опиняюсь біля свого основного комп'ютера. Перш за все, ми вмикаємо трекпад. Потім, оскільки в мене немає Bluetooth, я буду під'єднуватися за допомогою кабеля в цьому основному комп'ютері. Підключаємо. Підключили. Чуємо звук. Дивіться, я оновлюю нашу сторінку. І що ми можемо робити в такій ситуації? Я можу рухати. Робити тап не працює. Якщо я протискаю, то в нас буде ліва клавіша. Намагаюсь потиснути в правому нижньому кутку. Нічого не відбувається. Жест з 2 пальцями нічого не відбувається. Вверх-вниз також нічого не відбувається. 3 пальці, все. Тобто нічого не працює. Ми переходимо за цим посиланням і потрапляємо на сторінку репозиторію GitHub. Відкриваємо всі релізи. Ось перед нами останній реліз. Завантажуємо версію AMD64, наприклад, на робочий стіл. Відкриваємо цю папку. Нас цікавить папка AMD64. Я її вирізаю, переношу до робочого столу. І тут нас цікавить файл .inf. Натискаємо по ньому правою клавішою і робимо інсталяцію. Встановити. Відкрити цей файл. Так. А тепер найцікавіше. Дивіться, оновлюю ще раз сторінку. Я можу спокійно керувати собі трекпадом, робити жест лівою клавішею, правою клавішею, як ви бачите, працює. Вверх, вниз. Ага, як колесико не розпізнається, але вверх, вниз. Можу збільшувати, зменшувати, 3 пальці вгору. Тож, перейдемо до налаштувань. Якщо взяти налаштування за замовчуванням, тут з'явився такий пункт сенсорна панель. Налаштування за замовчуванням ми маємо досить велику швидкість курсору, так що я можу протягнути з одного кінця величезного дисплея до іншого. Майже за весь тачпад. Добре, налаштування курсору швидкості нормальне, але я би зменшив собі, я звик до 4. Далі маємо деякі налаштування. Тут ви можете налаштувати все, як вам подобається. Я зазвичай виключаю натискання в правому нижньому кутку, просто воно мені не подобається, я виконую жест правою клавішою, завжди натискання 2 пальців. І потім найголовніше це рухи 3 пальцями. За замовчуванням 3 пальці вверх, це режим багатозадачності, 3 пальці вниз згорнути все, 3 пальці вліво-вправо перемикання між програмами. І на 3 пальці тап відкривання пошуку. Я роблю на 3 пальці середню кнопку миші, щоб можна було відкривати вкладки, закривати вкладки, багато що виконується на середній клавіші миші. І рухи 4 пальцями. Вверх-вниз повністю дублює все, але вліво-вправо перемикає між собою робочі столи. І мені це подобається. В мене є зазвичай робочий стіл для ігор, для роботи і для всього там ще іншого, для медіа якогось, для соцмереж, для музики. От, на 4 пальці в нас я ставлю зазвичай відтворити зупинити, щоб можна було вмикати музику. Далі я переходжу до додаткові рухи і ставлю провести вгору, гортаю, настроєний ярлик і ставлю тут, записую жест Alt Space, зупинити записування. Тепер на жест вгору я відкриваю
аналог Spotlight, який в мене є, я там можу, наприклад, набрати Visual Studio, знайдеться, відкривається. Ну, мені зручніше, аніж звичайний пошук. А на провести вниз я також ставлю настроєний ярлик. Але тут я ставлю собі Ctrl-Shift, записую. Тепер на 4 пальці вниз я можу змінювати мову у Windows. Клавіатури, мову, розкладку клавіатури. От такі от налаштування. Все дуже просто. Мінімум налаштувань, які потребуються, щоб це був як зрозуміти для Windows, що це за пристрій. І потім налаштування вже самої Windows. Це звичайний тачпад, все одно як він називається. Є лише один мінус. Перше, це те, що ми не можемо дізнатися, який тут заряд батареї. Якщо ви користуєте по Bluetooth, то, на жаль, ви не дізнаєтесь ніяким чином. Ну, або я не знаю такої можливості. Але він має працювати десь місяць-півтора у людей, не вимикаючи його навіть там на ніч і так далі. Але в мене по дроту, тож мені все одно. А другий мінус – поверхня. Тут же імулюється натискання, вона протискається, але беззвучно. От можу піднести, щоб ви послухали. Сподіваюсь, чутно. Якщо його вимкнути, от я натискаю, все буде беззвучно. І ця штука на натискання Force Touch, він досить чутливий, тож можна там іноді виконувати непотрібні натискання. Я звик саме тапати, а не натискати. А тому, хто звик саме протискати, взагалі буде дуже зручно, бо протискається воно так досить легко і вам буде все окей. На цьому все. Дякую за увагу. Ставте вподобайки, коментарі. To unrealization, we can prepare to kill the operation. It ain't fair, but I feel like we're the nation. So raise the flag and do the preparation.